Мені ключі від кімнати потрібні. Дякую. Добрий день. Ах, тепер житиму у гуртожитку. Це так хвилююче. В якій я буду кімнаті? Посунься, рожева хмарино. Дайте на мені ключі. Аго, взагалі-то я була першою, тож тобі варто стати в чергу. І що, ти аж надто повільна. Я не маю часу чекати. Оце так драма. Шкода, що я без попкорну. Хто це там? Добрий день, пані Сміт. Чи моя посилка у вас? Так, хвилинку, тримай. Дякую, ще побачимось, красуні. Він такий любчик. Хто цей красень? Я хочу знати геть чисто все про нього. Це ж Алекс. Найпопулярніший хлопець у коледжі та капітан баскетбольної команди. Загалом місцева знаменитість. Ми з ним мали гарний вигляд. Він буде моїм. Ось ключі від вашої кімнати. Зачекайте, що означає наша кімната? Тільки не кажіть, що ми житимемо разом. Оце так халепа. Я перша туди дістануся. Ні, я. Не штовхайся. Soft girl та neon girl такі різні. Чи вдасться їм порозумітися? Ось і чому моєю сусідкою виявилася саме ти. Знаєш, мене не влаштовує також такий варіант. Чи вони серйозно? То і є наша кімната. Горище в моєму будинку і те мало більш затишний вигляд. Ось як можна жити в такому жахливому місці? Тут ніби ніколи не прибирали. Так, треба опанувати себе. Доведеться самотужки навести чистоту та зробити перестановку. Насамперед викинемо сміття та приберемо все зайве. Раніше тут жили справжні нечупари. Уже краще. Тільки ось тут якось порожньо. Знаю. Варто усе прикрасити в неоновому стилі. Що? Аж ніяк. Тут безперечно потрібен софт-декор. Я повішу цю гарну фіранку просто на стіну. Краще вже взяти світлодіодну лампу, повір мені. Я голосую за софт-стиль. Кімната гуртожитку стала полем бою для самовираження. Чи не призведе зіткнення настільки різних стилів до хаосу? Мяу. Розташую тут свій улюблений плакат. Що то за дитячий садок? Фух, як же з нею важко, хай йому грець. Варто щось зматикувати. У нас геть різні смаки. Ти більше не заважатимеш мені. Ти хочеш мене зв'язати? Теж ні, я просто розділю нашу кімнату навпіл. Ось верхня половина твоя, а мені дістається нижня. Я не хочу спати на горі, я боюся висоти. Це була моя ідея поділити кімнату, тож лізь на гору. Отакої, гаразд. Слід спланувати, як я прикрашу свою частину кімнати. Зате тепер вона не заважатиме мені втілювати мої задуми в реальність. Тож почнімо зі стін. Готово! Це буде моє неонове гніздечко. Жодного рожевого пір'я, лише яскраві лампи. Поглянь, я перетворю свою частину на спальне місце принцеси. Страшенний несмак. Мені моя ідея подобається більше. Час братися до роботи. Це буде весело. Якщо, звісно ж, вони не посваряться. Дівчаткам кортить облаштувати свій особистий простір саме так, як вони того хочуть. Ласкаво просимо до твого нового будинку, Рексі. Слід додати більше романтики. Готово! Нарешті я завершила. Я в захваті від результату. Тепер час вирушати до коледжу. Усе таке незвичне. Аго, в тебе не вчили дивитись під ноги. Ой, вибачте, я ненавмисно. Ха-ха, бувай. Та мене штовхнули. І я запізнююся на заняття. Мене це не цікавить, надівай рукавички. Випадково чи ні, а прибирати за собою доведеться. Як скажете, а вже ж. Мені допомагатимеш, не лінуйся. Зате рукавички мого улюбленого кольору. Як ти справляєшся? О, мильна бульбашка. А це ідея. Перепрошую, чи я можу забрати з собою відро з мильною водою? Не знаю, навіщо воно тобі. Але бери, у мене є ще. Дякую. На мене чекає успіх, і тоді усім буде не до глузувань. Шоу талантів? Я знаю, що мені потрібне. Вибачте, я це заберу, щоб перепетирувати вдома. Це частина вистави, либонь? Усе ж таки, мені неабияк пощастило. Такий елемент декору захоче будь-яка неон-герл. Ву! А, що ти коїш? Ха-ха, ти така кумедна. У мене через тебе серце похололо. Ах, мій любий, чекаю щосили, коли ми з тобою вирушимо на побачення. Колись ми разом з Алексом будемо гуляти парком, їсти солодку вату і кататися на гойдалках. Ова, чи є це? Дівчата, ви не бачили мій м'яч? О, Алексе, привіт! Сідай, но, ми можемо влаштувати міні-дискотеку для двох. Так-так, у вас тут весело.
У моїй частині кімнати завжди так. Аго, що вони там влаштували? Отакої. То вона хоче забрати його собі? Я цього не подарую. Мама розповідала, що шлях до серця чоловіка пролягає через шлунок. Ну, ми поглянемо, чи зможе він стояти перед цими апетитними свіжоспеченими кексами. Що це за смачний запах? О, кексики. Я якраз зголоднів. Стривай, ну ти куди? Вибач, Стефані, та я просто обожнюю випічку. Пригощайся, я можу спекти тобі ще щось. Це так люб'язно з твого боку. Ну, моє, доповню твій образ. Смакота. Я просто додала туди секретний інгредієнт. Кохання. Він же баскетболіст. Таке йому точно має сподобатися. Аго, Алексе, не хочеш покидати зі мною м'яч? Га, поцілила. Чому ліжко так трясеться? Не знаю. Стефані, це все через м'яч? Припини. Ой-ой, я зараз паду. Фух, м'яка посадка. Чи все добре? Зіграємо разом? Мені подобається твоя пропозиція. Зараз покажу майстер-клас. Юху! Схоже, що тут я без сила. Дивися і вчися. Трясся, я перестарався. Оце мій шанс. Краще зіграй зі мною. З моїм м'яким м'ячиком вікна не розіб'ються. Клас, можна кидати м'який м'яч Роуз у неонове кільце Стефані. Чудова ідея. Що? Та ж ні, я на таке не згодна. Аго, ти чого? Ось як. То й нехай. Ви чого? Отакої, схоже, мені вже час іти. Може, посидиш ще зі мною? Це усе через неї. Ти сама винна. Основа чарівного образу Soft Girl – правильний макіяж. Люблю тебе так сильно, як цукерки. Хоч ти також часом буваєш шкідливим. Ось тільки вона трохи захопилася. І це, вочевидь, не сподобається її неоновій сусідці. Аго, дивися, куди сиплеш свій глітер. Як мені тепер це відмити? Я так просто це не залишу. Це буде її уроком за її неуважність. Хе-хе. Поні, вези мене веселкою до чарівного замку, виготовленого зі солодощів. Адже там живе мій принц, і на нас з ним чекає багато радощів. Ла-ла-ла. Вона справді нічого не помітила. Оце так видовище. Ха-ха-ха. Аго. Як тобі мій макіяж? Чи досить милий? Та ти природжений візажист. Нумо, я тебе сфотографую. Чудово, поглянь у камеру. Це мають побачити усі. Вона запостила мою світлину? Чому я синя? Навіщо ти це зробила? Це ж жорстоко! Ой, тільки не рюмсай, благаю. О, Роуз, він не повинен побачити мене такою. Що це з нею трапилося? Ох, вибачте, я вас не помітила. Цікавий макіяж. Чи ви знаєте, де живе Стефані? Це моя сусідка. Справді, у мене для неї посилка. Чи не могли б ви її передати? А вже ж, без питань. Супер, бувайте. Тепер я зможу їй помститися. Аго, у мене просили передати тобі посилку. Дякую, нарешті. Я на ці окуляри чекала цілий місяць. Розкривай хочеш. Тепер я точно буду найкрутішою. Що то за плюшове жахіття? Ха-ха-ха, може надінеш? Я їх не замовляла. Це ти їх підмінила. Поверни мої окуляри. Геть з мого ліжка. Та не пасіюй ти так. Привіт, мої яскраві! Любий щоденнику, я не припиняю думати про свого краша. Юху, вечірка! Ти – вмикай музику, а ти – спечи нам кекси. Добре, якщо ти просиш. Веселимося наповну! Егегей, танці! Він так і відповів, уявляєш? Сандро, це тобі. Варто принести ще закусок. О, класна картина, заберу її собі. Друзі, спокійніше, будь ласка! Вони влаштували тут справжній гармидер. Аго, зробіть музику гучніше. Алексе, це треба припинити. О, тістечко, дякую. Адже ми доклали зусиль, щоб облаштувати нашу кімнату. Я на це не підписувалася. Тут стало якось нудно, ходімо додому. Так, друзі, вечірку завершено. Дякую, що прийшли. Стривай, ти ж допоможеш нам прибрати? Після вас тут справжній безлад. Ні, це ж ваша кімната. До зустрічі. Ну як так? Він виявився не таким уже й добрим хлопцем. Доведеться удвох усе прибирати. Схоже, що дівчата, незважаючи на всі розбіжності, більше не збираються сваритися, адже в них виникла спільна проблема. Піду пошукаю твої сердечка. Урешті-решт, це їх навіть зблизило. Квіточко, ти жива? Ти ховала тут світлину Алекса? Отакої, ну так. Він спочатку мені дуже подобався. Я теж зберігала його світлину. Знаєш, він не вартий наших сварок. Бувай, Алексе. Вибач мені за все. І ти мені.
Привітаємо Алекса, капітана нашої баскетбольної команди, з перемогою у щорічному турнірі. Дякую, це велика честь для мене. Та перемогли ми лише завдяки моїй крутості. Поїхали! Йой, що відбувається? Це ж Либонь Пір'я. Так йому і треба. Подруго, твій вихід. Отримуй, невдахо. Чому ви всі глузуєте? Що? Ні! Гарна робота. Який жах! Що ти тут влаштував? Тобі доведеться все це прибирати. Та це не я. Бери швабру та приступай до роботи. Аго, за що? Ха-ха-ха, це було того варте. Друзі, то який стиль вам більше сподобався? Софт чи неон? А може усе одразу?